Я зараз розкажу про Бога, але тут якби, знаєте, десь тут я би хотів, щоб більше сприймали не серйозно, а як жарт. Я б ту саму картину, можна сказати, 10 історій, вони будуть абсолютно протилежні, так? Так, всі будуть правдиві, всі будуть так. Ніби тут медіа Таня хоче вішати написи, так? Я би їх не вішав, але Таня може відніше, так? Вона молодша, так, знаєте, так. Але я би дуже хотів, щоб якщо робота викликає якийсь асоціативний ряд, так? Я пам'ятаю, може то така, але то 100% історія. Так давно я в майстерні Торговичі сидів, малював таку декоративну, я дослідно можу розказати історію, як це було. Таку роботу, що сьогодні, а на історії сторож був, скажімо, трошки випущий, або м'яко кажучи, випущий, так? Він так підійшов до роботи. Шкода, що не було диктофона. Я йому розказував, а там лізе, а там той бачить, а той хитрий все розуміє, так? І почав аналізувати роботу. Я навіть не сподівався, так, що за тою роботою є історія. Потім я свідки практикував речі, так? Беру собі так півну сьогодні в картину і пишу новелу. Якби назва роботи на 10 сторінок, так? Як той переживає, та його кинула, а та його любить, а та не злітає, так? А ті всі проти нього, а він такий дуже бідний нещасний, так? Такі дурака валяли, так? Я раз одна тут робота, за що виступив, я її назвав «Золотий вересень», так? Розумієте, той страдає, а той любив, а то була панська Польща, їх мордували, так? А вони бідні нещасні, так? Я то за відео написав і дав то в інтернет. Ну, самого понесло, так? Хто не може побачити це? А воно поклич сказати, знаєте, так? Маса речей. Ця робота тут є, я просто думаю, що вона в тому залі. Але краще, чим я там то є в інтернеті, ми зробили такий, скажімо так, примітивно сказати жарт, що ми відкрили таку підвальну військову галерею, виставку присвячену Шумцу, так? І один його він, а то прийшов, він зараз такий дуже добрий колега, Тимкін, він такий гарний художник, і ми зробили таке усмішку. Я був брав на інтерв'ю, а я ходив, описував роботи, так? Багато людей слухали лягали зі сміху, то, що ми брали, так? І ми так підходили, так? Ми і говорили суцільні турниці серйозним видом, так? Аналізуючи роботи, так? Як цікаво можна послухати, в тому був жарт. Так що я можу сказати, а потім через південь зовсім інакше, так? А мені не треба вірити. У мене питання таке. Я думаю, що багатьом буде цікаво. Ці образи, які він вкладав в полотно птахолюдей, вони десь були з певними особистостями, так? Ні. То дуже примітивно, може це зовсім недоречно так сказати, але всім сняться сни. Так? А я реальна людина, в такому тверезому чині стану, так? І якби сон наяву. От я йду, так? І тут спить і сниться, так? А я от в нормальному стані, а мені сниться, так? Так. І тоді випливало, мені, наприклад, футболка, так? А мені такі футболки подобаються. І мені підсвідомо, що мені такі подобаються, я малюю, так? Або щось там, вона співає обмежено, так? І він там співає, так? Ну чому не обмежено не може співати, так? В сенсі, на що ми слухаємо голос, що дивимося, так? Знаєте, і тут момент, то вже потім я можу аналізувати, так? А тут хаос кольоровий, так? Воно все йде. Знаєте, мені один чоловік раз був давно була виставка, вона називалася «Закохана». Вона його любить, а він її ні. Так, і тут є робота, я її назвав, була перша назва «Дві дури», так? Від дівчини хлопця люблять, а він їх не любить, вони страдають, так? Вони просто в такому, і вся виставка була побудована, я знаю, що є, може, декілька робіт з тої виставки, так? Або так, вона гола, скаче перед ним, він книжки читає, розумієте, так? Вона його любить, вона його хоче, він книжки читає. Розумієте, це жах, це катастрофа, дівчина страдає, так? Тобто інтриги то немає. Себе не будуть впізнавати. Ні, якщо себе пізнають, значить вдалося, а якщо ні, ну так. Ну скажи мені, а що в тебе з підсвідомості вискочило, коли ти малював? Ну бачу, так зразу я придумаю, так? Дивися, зелені колір та сила надії, так? А я часто їздив на село. Так, життя, надії, так, життя, так? А я був на селі, так, на мене качки нападали, так? А я тепер простив, так?
А люди ходили мимо, так? А тепер я собі думаю, що та качка, ну рижа, бо якийсь період я любив рижих дівчат, і то на підсвідомості відкрилося, так? Знаєте, я вже в інтернеті прочитав, що вони люблять блондинок, так? А ви всі були зелені, так? Прошу? А ви ті дівчата всі зелені. Ні, вони зелені як надії, вони ще надіються на щось, так? А чи краще, чи не краще, я деколи питаю, ти така красива блондинка, ти краще, скажи по-чесному. А чого ти таке питаєш? Ну я спитав, знаєш, ти ж підсвідомість питала, знаєш, ну це все інтрига жарт, так? Ну так, якесь таке небо не визначено, а тому той сумний пішов геть, не буття, так. А тому сам, розумієш, я дуже люблю носатих людей, бо носаті люди, у мене великий ніс, у бабці ще більше був ніс, і то було таке, я бабцю згадував, видно, малював, що мужчина. Бо бабці було 72 роки, я її сфотографував, так? Вона була репресована, відповідно, скажімо так, виглядала старшою, так? Я її сфотографував, а вона подивилася, хіба це я, хіба в мене такий великий ніс, так? Десь зібрала цвяшок, горіла на мені і очки робила, так? Пройшла 5 років по країнкам, все пройшла, а я собі побачу бабці королеву, так? Така, цариця, така ангел, так? Так що довгий ніс це, не тільки сексуальний символ, а ще й символ краси, так? Це моя любима тема. Я навіть в інтернеті той портрет закинув, хоча дуже багато намалював Шептицького, бо я написав в інтернеті, може хтось читав, що Шептицький в мене з малечі був святим. Чи десь в цей момент, коли Шептицького я не знав, так сталося, там я анекдот потім про Шептицького розкажу, раз заділи тему, але Стернюка я знав. Ще цілий ряд, якісь святі були при житті. От біля Стернюка стоїш, а тут такий промінь сяйва, так? Я відчуваю чудотворні ікони, я святину, чому як? Як так сталося, я не винен тут, так? От коли Стернюк приходив, так? Руку я цілував шкоду, не люблю руки цілувати, там священника, владика, можна цілувати, можна не цілувати. А владика, я підійшов, так, церкві Юра, то просто я так стояв, так, мені не хватило розуму, коли я сфотографую мене біля владики, мені не хватило цього розуму. І ще я знав 3 таких людей, які були святі. А Шептицький це просто був при житті святих. З ним малювали ікони. Я деякі розписи не в церквах, що Шептицький фігурує. Або як Андрей, або як старозавітній пророк, Богоцем малювали, так? Так що Шептицький з малечу для мене митрополит це щось був. Я анекдот вам розкажу про Шептицького, якщо ви любите Шептицького, знаєте, це був якийсь там, будь помилитися, може 62-й рік. Тоді вийшов такий, скажімо так, антигреко-католицький фільм, антиупівський, такий радянський фільм, добрі артисти грали, і він називався «Іванна», так? Так, був фільм, так? Знаєте, і тут анекдот, може і правда. Він кінотеатр «Спартак», такий був кінотеатр, так? І така старша жіночка, яка завжди ходила до митрополита в церкву, продає квитки, бо мусила працювати. Тоді колежанка приходить, так? І каже, дай мені квиток на фільм. Фільм, розумієте, такий жах один. А їй дала квиток. Пішла Гануська. На другий день знову приходить, дай мені квиток на кіно. Тут вже починає тіліпати, знаєте. Дали квиток на 5-й раз. Маруська чорніє і каже, Ганусю, щось і стало. А вона каже, ти розумієш? Я то в кінок це не розумію, але Шептицький там як живий. Знаєш? Так що тут іде... Так, розумію, тому що в радянському кіно дуже серйозно відноситися до постановки ролі. Так, вони вчали архів, є відео Шептицький багато. І відповідно голос, що ти був Шептицький, владика, знаєш. Це чим ти говорити? Прошу? Ти поїдеш говорити туди. Без мікрофону. Без мікрофону, так. Сказати тобі гарні слова. Пісні, ось я начальник не записується, начальник приходить грати. Вони в дорозі біля грами перевезли. Давай, читай. Але станьте десь такого. Знаєте, офіційно, так, все, всі стоять, дуже Почуваєте? Прошу, на вашу плече. Чекав коштів, а вони такі заднівки грамоти. Зараз розкажу.
за підтримку та допомогу місту Авдіївці у вирішенні складних життєвих питань та активну громадську позицію патріотизм, благородні вчинки. Лев Андрійович, вас вітають від військово-цивільної адміністрації міста Авдіївки, ви знаєте хто, і саме місто Авдіївка і мешканці міста Авдіївки вас вітають. Я вам дарую такі грамоти. Чому я спитав, чи він має, і що маєш, так? Хто малював з нами разом, га? Ми всі малювали. Ми всі малювали з Юрки, розпис в Авдіївці, і коли ми були останній раз в Авдіївці, так, то один з тих малював, я вже забув прізвище, підійшов, каже, по тих квадратах, по тих кварталах, де намалювали Богородицю, вже не стріляють. Респект, я би без них не справився. Вони давали наукові консультації, я їх сварив, що вони вчителі вчать, але вони далі робили, так, тому я вийшов. А я вам так хвильку розкажу, як малювалися ікони в Станиці Луганській. В Станиці Луганській намальована ікона на будинку культури, і розмір її 6 на 9 метрів. І через 500 метрів вже є чужа територія. І тут Левко виліз на арештування, він тут все прилаштував, каже, хлопці, треба малювати, тут підходять місцеві і кажуть, Левко, там ззаді стоїть снайпер. Левко злізає з ікони і до Живчика нашого такого знайомого каже, слухай, ти малюй, а я звідси знизу буду коригувати. Але а ще військові не кажуть, так? Що ви скажете, але вже нижче був, але вище був катером. Я вже так сидів, думаю, гріє, снайпер, я на 8 метрів, а Котляров ще вище став, він золотий, так? Але ще така історія, було, так? Ну і що, малюємо, а вже ті військові підходять, симфоніка з автоматом, що ми знімаємо в себе відповідальність, так? А добре дякувати Богу, що Микола відійшов, так? Я підходжу до Живчука, слухайте, то страшно, але 100 грам для сім'ї. А він каже, та Микола заболів, там нема хопа, але я вже реагую, а гулка була. Так що я вже сміло вилиці зробив, що там треба. Але було гарно, скажу. Але, напевно, саме цікавіше, що на наступний день Левко переконав московського попа, що це є наша ікона. Але спочатку ще прибіг той піп, ну знаєте, як в кіно, хто Гоголя читав, навіть краще Гоголя такий гарний, ну чисто російський православська політика, такий маленький, а що ви хочете рисувати? А я кажу, ну є різні варіанти, Покров, Покров, це не московська, Покрова, це наша казача. Ну та прибіг батюшка, так? Ми вже закінчили, батюшка прибіг, арештував дуже конкретно, ось таким цибериком і на 8 метрів покрутив, посвятив, так? Так що, ну, інтернет, я думаю, хоч би хтось сфотографував, то є відео в інтернеті, ну, а за москаляру скажи. Ми їдемо туди, ми завжди беремо багато ікон, більших, менших там. Там є потреба. Ну тут сказав, Геннадій Москаль теж брав участь і малював маленьку квітку. От місцеві діти малювали на метр, таку маленьку, але для телебачення, знаєте, то велика різниця. І слухай, ми вже фуршет в кінці закінчили, тут Борис є, десь став назад, гарний наш чоловік. І ми вже сидимо, там все, фуршет іде, а всі кажуть, подивуй, ікону Москалю, так, Геннадію. І я пішов, дарую, все, а він каже, та підпиши. А я кажу, як я вернуся на Галичину, що я Москалю ікони дарую, так? А він тоді каже, пиши Женику Підорка, ну вийшло, так? А потім він мені каже, що ж говорив? Я кажу, знаєш, для вас Москаль начальник, а для мене покуджає. Дай добро, буду говорити, правильно? А ще одна така історія, ми в Дружківці як малювали ікону Покрови, і вийшли мешканці, ми там доміно грають. Ми малюємо Покрову на кран на люльці. І вони дивляться, трошки контури виводяться, а вони кажуть до мене ті місцеві, а що вони Юлію Тимошенко малюють? Я кажу, ні, ми Покрову малюємо, а до Покрову рисують. Ну ще, щоб не мучити, хоч можна було з паузами робити, треба поговорити. Давно останню історію Авдіївці, як ми малювали, так? Ну, знаєте, зрештування добре всьому люльки, малювати, коли око тут, ну це треба було бути, я не знаю, самим гіршим мазохістом, ну, всі
відношеннях я би відмовився, але нема вибору. Так? Я що був устроєний, коли та люлька опустилася, я стою, дивився, Боже, руки замалі, то не таке, ну не видно ж близько, так? А тут кажуть, піде хреститься, так молиться. А я так став, кажу, то я не могла. Боже, дай зараз Бог радость, не нарисуйте мене на кожному домі, а тут обстрілюють. І так молиться, знаєте, ну шок. Знаєте, так, а ми потім до тобою спустилися на каву, ну а Бог каже, то ми тут намалювали. А дівчина поменша, так, я вже бросила в контакт, скільки ми казали, що 50-60 лайків по всьому пішло, так, що ми от малюємо тут і вже пішло поширення, так що, от такі речі, так здається, так, але тут виходить, як обирають. Ще люди питали, коли ви на нашому будинку будете? Так, казали, водійці нарисуйте на кожному домі от это, да, щоб не стріляли, а то, що обстріляли, то війна. Так, прошу гущатися, пауза на вино, а потім можемо далі говорити.